питання, житлові та інші проблеми бійців АТО та ООС допомагатимуть вирішувати самі військовослужбовці. Для цього при Дніпропетровській ОДА утворили новий дорадчий орган – Раду ветеранів АТО та ООС. 13 листопада відбулися перші збори. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації сподівається, що Рада суттєво допоможе у комунікаціях між ветеранами та управлінцями. Тобто ветерани сказали через комітет, через ветеранську раду, да, сьогоднішню, департамент допоміг. Тобто це площадка для взаємодії, щоб всі чули і оперативно вирішували питання. А відповідальними будуть директори департаменту Дніпропетровської обласної адміністрації. Я буду особисто це контролювати. Хто розкажуть о наших проблемах, як не самі бійці. І сюди повинні входити, я так думаю, не тільки бійці, але й волонтери повинні входити, і представники погибших ребят должны входить, представители семьи ребят, которые без вести пропали или в плену находятся, потому что ну, непосредственно получать от них информацию, это будет правильнее, чем получать информацию там, а давайте мы вас анкетируем, потом подобьем, вот такой вот. То бишь, я считаю, что это правильно, такой орган нужен.